В Одеській області почала діяти комендантська година до 6 ранку. Втім, обмеження на пересування транспорту, окрім спеціального, діятиме протягом 27 лютого. Про це повідомили в Одеській облдержадміністрації. Додам, що у найближчий час як сигнал небезпеки, окрім сирени, можуть використовувати церковний дзвін, який триватиме безперервно, щоб не переплутати із дзвоном на недільну службу.